З 2 листопада Житомир належить до червоної зони. Через це старші класи перейшли на дистанційну форму навчання, а перші четверті класи продовжують відвідувати навчальні заклади. «Житомир.Інфо» вирішив дізнатися, як житомирські гімназії організували навчальний процес для молодших класів. В 3-й гімназії діти навчаються у 2 зміни. При вході стоять безконтактні санітайзери, а вчителі проводять уроки в масках. «Діти до навчального закладу доїжджають в масках, тому що їдуть громадським транспортом, але в класах вони сидять без масок. Вчителі в масках, в щитках. Ні батьки, ні інші посторонні особи не можуть зайти до навчального закладу. В навчальний заклад заходять тільки діти та вчителі. Приносити їжу з собою не рекомендують, але учнів годують у їдальні з дотриманням карантинних норм, розповідають у 3-й гімназії. В гімназії їдальня працює у звичному режимі тільки для учнів 1-4 класи. Ми готуємо тут сніданки і обіди для груп продовженого дня. Діти заходять, миють руки в рукомийниках, витирають обачі серветками, обробляють санітайзером і після цього сідають за столи. Єдине, яке є новшество, ми ввели одноразовий посуд. Ми ввели стаканчики паперові одноразові та одноразові виделки, ложки. За столом сидить 4 дитини за меншим, за довгим столом сидить 8 дітей. Їжу з собою у нас діти не приносять, тому що у нас працює буфет для тих, хто хоче випити водички, чаю або з'їсти пиріжок. У нас працює буфет. А ось 23-й гімназії учні молодших класів навчаються в одну зміну, але в різних приміщеннях. На сьогоднішній день в цьому приміщенні навчається 5 класів перших класів, 5 других, 2 третіх і 1 четвертий. Тобто всього 13 класів. І відповідно 8 класів навчаються, так як у нас по оренді, в бувшому приміщенні університету України. Тобто зараз практично ідеальні умови для того, щоб зробити і максимальну відстань, і свободу по приміщенню закладом, і, відповідно, максимально убезпечити дітей від нараження на небезпеку. На сьогоднішній день в заклад пускається лише персонал і діти. Для максимальної безпеки повністю заборонені особисті прийоми. Тобто всі питання вирішуються в онлайн-режимі. Щодо харчування, то їдальня працює у звичайному режимі, кажуть гімназії. Перші 4 класи так само без масок, але всі заходи зберігаються. Тобто між столами 1,5 метри, по 4 дитини максимум за стіл, відстань між всіма учасниками є, тобто максимум там перебуває у нас в їдальні 2 класи. Лінія роздачі закрита захисним склом, тобто, ну і плюс працівники харчоблоку теж з засобами індивідуального захисту. Також в обох закладах продовжують працювати групи продовженого дня. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.